59 закарпатців задекларували мільйонні статки на загальну суму майже 266 мільйонів гривень. Кампанія декларування доходів у краї у розпалі. Хоча термін подання декларації до 1 травня, але завдяки пандемії строк продовжили до 1 липня 2020 року. Задекларували до сплати 23,7 мільйона податку на доходи фізичних осіб і 2,7 мільйона військового збору. Основна питома вага доходів задекларована від отримання спадщини, від реалізації чи обміну рухомого та нерухомого майна, а також іноземні доходи. Майже 7300 краян задекларували свої доходи на загальну суму понад 966 мільйонів гривень. Крім фіскальної складової, кампанія декларування включає й соціальну. То якщо громадяни протягом звітнього року 2019 здійснювали витрати на лікування, на освіту свою чи своїх родичів і мають документи, які підтверджують сплату, можемо ідентифікувати постачальника цих послуг, можемо ідентифікувати отримувача, то ці громадяни мають право на так звану податкову знижку, тобто повернення податку, який утриманий з тих витрат. 3710 закарпатців наразі задекларували податкову знижку. І 9 мільйонів 300 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб їм вже повернули на рахунки з бюджету. 70% витрат краяни декларували на заклади освіти. Податкова знижка може бути надана платнику, який протягом звітнього року отримував заробітну плату, яка була оподаткована відповідно до чинного законодавства України. При цьому повернення частини ПДФО може бути відбуватися тільки в межах утриманого податку. Тобто, якщо протягом 2019 року платник працював, отримав заробітну плату, однак ПДФО з якихось то причин не утримувався, то у такого платника пропадає право на отримання податкової знижки. Копії паспорту, ідентифікаційного коду, довідку про доходи з місця роботи, копії чеків для підтвердження витрат та договір з освітнім закладом. Чи страховою тощо. Такі документи треба подати до податкового органу, аби отримати податкову знижку. Після перевірки за відсутності помилок, протягом 60 днів платник отримає на рахунок гроші. Проте варто не прогавити час, адже строк подачі документів до 31 грудня 2020 року. Право на дотримання податкової знижки на наступний рік не переноситься.